Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 лютого. Сьогодні у випуску. На Сумщині хочуть заборонити полювання на парнокопитних щонайменше на рік. Паркан і знак «Стоп». Міжміським перевізникам пропонують з'їхати з набережної річки Стрілки. Сотні млинців, зимові розваги і добрі справи. На Сумщині відгуляли Масляно. На Сумщині мають намір заборонити полювання на парнокопитних протягом 1-2 років. Крім того, під час обласної апаратної наради обговорили плани, перспективи та проблеми, з якими стикаються об'єднані громади Охтирського району. В Охтирському районі утворено 4 ОТГ – Грунську, Комишанську, Чупахівську та Чернеччинську. Необ'єднаними лишаються три сільради та Охтирка. Відтак, Центр первинно-медико-санітарної допомоги планують передати на баланс найбільшої громади – Чернеччинської. Що робити з районною бібліотекою та районним будинком культури, поки не знають. Постало нове питання – це створення інклюзивного ресурсного центру в районі. І ми плануємо створити його на базі Грунської школи-інтернат. Відділ освіти Охтирської райадміністрації взяв на себе координаційну роботу, вже провів першу нараду із відділами освіти громад. Але остаточне рішення буде вже тоді прийнято, коли буде вияснена доля школи-інтернату. У Чернеччинській громаді проживає понад 12 тисяч жителів. У планах на 2018 рік – комплексне утеплення закладів освіти, охорони здоров'я, культури. Спільно з Комишанською ОТГ хочуть утворити комунальне підприємство. Оскільки на території 5 сільрад об'єднаної громади видобувають газ та нафту, на розвиток інфраструктури сільської місцевості щомісяця надходитиме майже 3 мільйони гривень рентної плати від Охтирка «Нафтогаз». 9 сільських рад війшло, 5 з них, 5 з них відбувається видобуток вуглеводнів. Зрозуміло, води нема, дороги розбиваються. Відповідно, це нам дуже відкриє, скажімо так, і легені, і розв'яже руки. За місяць Сумщина отримала 8 мільйонів 726 тисяч гривень від рентних платежів. З них 3,5 мільйони пішло в обласний бюджет. Фінансисти цього року очікують близько 60 мільйонів гривень податку. Губернатор згадує, чого коштувало відновлення ліцензій на користування надрами і підключення 8 сіл Липоводолинського та Роменського районів до газу. Ми їздили до Києва, просто вимагали від і служби Держгеонадр, і від Укрнафти, від Держпраці, того, щоб підприємство отримало відповідні ліцензії в законний спосіб. Звісно, там було дуже багато неузгодженостей, які, знову ж таки, ми навіть виконували таку функцію поштарів, просто брали документи з одного кабінету, заносили, щоб прискорювали, щоб не по місяці вони не бігали. Ми маємо кінець кінцем результат. Ми опалювальний сезон не зірвали, люди були з теплом, з газом. На балансі 4-тисячної Комишанської ОТГ відтепер 16 бюджетних установ, 5 закладів освіти, 7 культурних і 4 медичних. Зі слів керівника громади, капітального ремонту потребує Малопавлівська школа, яку не ремонтували з моменту відкриття. На фінансування з ДФРР подали 2 проекти – придбання спецтехніки разом із Чернеччинською ОТГ та розроблення генплану. Найбільша проблема у нас ще була із кадрами. Дуже важко у селі знайти відповідні кадри, які б зразу запрацювали на повну потужність. Ну, я зробила аналіз, 60% наших кадрів прийшли із іншої сфери, не з бюджетної. Тому всім дуже складно було зрозуміти, що таке бюджет, зразу уникнути і зразу працювати. Ну, думаю, пройде скільки ж часу і ми покажемо про свою діяльність. По проектам ДФРР губернатор радить головам ОТГ звертатися до адміністрації і додає. Але повірте, ми громади, як і обіцяли, не залишаємо без допомоги. Якщо об'єдналися і зараз обласна державна адміністрація грає провідну роль в ремонті місцевих доріг, ви знаєте, що передано зараз повноваження нам, то ми вас не забудемо. Де саме на Охтирщині відновлюватимуть автошляхи у 2018 році, чиновники вже визначились. Першочергово відремонтують ділянку Чупахівка-Перелуг-Комиші. На це з новоутвореного державного дорожнього фонду піде 7 мільйонів гривень. Долучатимуться до реконструкції асфальтного покриття і сільськогосподарські підприємства Комишанської ОТГ.
На автошляху Хтирка-Бугрувати Сонячне 5 мільйонів гривень спрямують також з Державного дорожнього фонду. Є ще кошти експлуатаційного утримання, які ми будемо направляти на ті дороги, де буде співфінансування з місцевих бюджетів. А співфінансування, вже такі листи є від об'єднаних громад, що вони готові виділяти співфінансування. В Охтирці за рахунок Державного дорожнього фонду мають відремонтувати асфальтне покриття по вулицях Батюка і Київській. Вартість робіт кожної – 2,5 мільйони гривень. Загибель заступника голови Лебединської РДА стала приводом для розмов про заборону полювання на Сумщині. Ще одна причина – загроза втрати популяції диких кабанів, говорить директор департаменту екології. Тому пропонує припинити мисливство на парнокопитних по всій області хоча б на рік-два. В зв'язку з відсутністю кабана наші добрі охотники переорієнтовуються на косулі. Достатньо буде за один сезон вони виб'ють. Якщо кабана можна буде, популяцію кабана відтворити за рік, за два, то популяцію косулі оленя за рік, за два вже не відтвориш. Значить, треба нам перше підвищити вимоги до процесу полювання. Організації. Да. Друге, я думаю, давайте підготуємо все-таки проєкт на жовтень місяць щодо тотальної заборони. Подивимось, знову ж таки, як почують нас, мисливці чи не почують, щоб цей час не зловживали цією так званою депопуляцією. За розпорядженням губернатора або рішенням Мінекології про скорочення ліцензії на відстріл тварин, на Сумщині мають наміри закрити полювання на певний термін. Нагадаємо, сезон полювання на парнокопитних розпочався 4 листопада і завершився 31 січня 2018 року. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Ремонт пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, паркан на вулиці Набережної річки Стрілки та зростання кількості хворих на ГРВІ. Що обговорювали міські посадовці на апаратній нараді – дивіться далі. Міське управління капітального будівництва планує відремонтувати дорогу до корпусів обласної лікарні по вулиці Ковпака. Розпочати роботи обіцяють до квітня 2018-го. Потрібно прийняти дану дорогу до комунальної власності. Тобто там вона існує, так? Вона існує, так. Прийняти до комунальної власності і після цього управління має право використовувати бюджетні кошти на капітальний ремонт даної дороги. Прийняти у комунальну власність планують і гідроспоруди біля мосту на проспекті Шевченка. Також цього року мають відремонтувати пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Було відкориговано кошторисну документацію на виготовлення пам'ятника. Була визначена вартість 91 тисяча гривень. І за сприятливих умов будуть розпочаті роботи, знайдена підрядна організація для їх виконання і завершення в цьому році. По вулиці Набережна річки Стрілки з'явиться дорожній знак «Стоянку заборонено» і паркан. Було підраховано, що потрібно встановити огорожу длиною 216 метрів. З поліцією попередньо погоджено, в принципі, заборон так званих на встановлення немає. Але є питання в тому, що це є історична частина міста і тому, вважаю, потребує консультації з управлінням архітектури та містобудування, тому нами підготовлений запит. Паркан коштуватиме місту щонайменше 300 тисяч гривень. Він, вважають у мерії, унеможливить зупинку міжміських маршруток. Влада пропонує перевізникам здійснювати посадку пасажирів поблизу залізничного вокзалу, на автостанції або ж на парковці універмагу «Київ». Орендар підземного переходу по вулиці СКД не планує встановлювати підйомники для візочників, бо вважає це нерентабельним. Згідно договору, підприємець орендуватиме перехід до 2022 року. На даний час в суді знаходиться справа, там виявлено перелік порушень договору оренди і перебуває в суді. На цей місяць призначена повторна перевірка і за результатом будемо вирішувати питання повторного звернення до суду. Державним будівельним нормам не відповідає ширина підземки, оскільки для проходу людей виділено менше 4 метрів. Такий висновок зробили пожежники. Давайте два тижні, і через два тижні ви чітко кажете, алгоритм вирішення цього питання. Ми звернулися туди, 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 туди. МНС обов'язково. Обласний газ обов'язково. Кількість травмованих сумчан у порівнянні з минулим тижнем зменшилась на 14%. Натомість зростає кількість хворих на ГРВІ.
Зареєстровано 2541 випадок захворювань на ГРВІ, що на 26,6% більше, ніж попереднього тижня. Серед захворілих 67,6% – це діти. Кількість їх збільшилась на 16,2%. Школярів кількість захворілих збільшилась на 22%, ніж попереднього тижня. Показник захворюваності серед школярів міста на 4% нижчий за пороговий рівень. Сьогодні управління освіти збере статистику серед шкіл і поставить питання про оголошення загальноміського карантину. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Весело, гамірно, ситно і з добрими справами відзначили сумчани Масляну. Майже 6 тисяч гривень зібрали сумські волонтери разом з колективом міжшкільного навчально-виробничого комбінату, пригощаючи містян в парку Кожедуба. Кошти від вареників доброти передали на лікування пораненому в АТО-розвіднику сумчанину Леоніду Карпенко. Святкували колодій з розмахом, бо за народними традиціями жалкувати сил та грошей, зустрічаючи весну, не можна, якщо хочеш жити в достатку і мирі. От і сумчани, що зібралися в передостанній день перед Великим постом, відзначали весело. Зазвичай приходимо в парк. Весело, гріємося, стоїмо, танцюємо. Ну, у нас слухи такого ні, у нас є спроди зими, а тут масленниця. Це для мене дуже новшество і дуже прекрасно все. Мені дуже подобається город клас. Суми, дуже подобається люди. Здесь і все то, що происходит в ньому. Розваги українські народні пісні, конкурси і змагання для дітей та дорослих і незмінний атрибут свята – млинці. Їх, говорять гості, можна їсти скільки завгодно і з чим завгодно. Ой, делала з ветчиною, з сиром, зелений з укропом, з красною рибою. Всі делали, всю неділю їли блини. З сиром гарні, з м'ясом гарні, да, всі гарні. Тут все добре, все таке. Праздничне і по-домашньому. Да, і по-домашньому. Млинцями, варениками, шашликами пригощали численні торговці. Одним їжа для шлунка, а іншим – для душі. Волонтери громадського фонду «Суми» разом із міжшкільним навчальним комбінатом збирали гроші для лікування пораненого в АТО сумчанина Леоніда Карпенка. Наші хлопці з інформаційного центру бійців АТО, які є в рамках благодійної організації фонд «Суми», вийшли на побратимів, і там вже дружини працюють в цьому закладі, тому вони зголосились нам допомогти. Підходимо! Ми збираємо гроші на лікування. Не проходимо. А вони улибаються, усміхаються. Підходимо, купуємо, на лікування збираємо. У нас пиріжки, у нас різні блинчики. Ось такі з сиром. Такі ми подаємо з медом, з варенням, сметаною. Дивіться, яка смакота. На 1500 гривень, які пожертвував благодійник, закупили продукти. До приготування долучився весь педагогічний учнівський колектив навчального комбінату. Три дні ми це все готували, всі ці смаколики, пекли пиріжочки, і млинчики, і вареники, ліпили, не знали, де їх заморозить. Як результат, 1500 вареників, більше 200 пиріжків та близько 1000 млинців. З таким запасом вийшли на Масляну учасники акції «Добрі вареники». Масляна – це не тільки свято, а це й добрі справи. І саме цей тиждень перед Масляною дає можливість нам наблизитись до Бога та робити добрі справи, стати ближчими до добрих справ. Коли фонд «Суми» запропонував нам взяти участь в цій благодійній акції, ми з задоволенням долучились. Стравами пригощали всіх, а жертвували хто скільки міг. Сумчани з ентузіазмом сприйняли пропозицію від волонтерів. Тут для військових лічення, я б усіх людей сюди скликала, щоб вони йшли. Я вже взяла блінчиків от, з творогом і таких, а ще вареничків жду. Це настільки богоугодне діло, прежде всього. Во-вторых, спасають життя. Це саме головне, що у нас є. Впродовж дня на лікування Леоніда Карпенка, який був поранений в Донецькій області, підірвавшись на розтяжці, волонтери зібрали майже 6 тисяч гривень. А наостанок сумчани разом з міським головою розділили святковий коровай та загадали бажання. Я хочу побажати вам щастя, здоров'я, все саме-саме найкраще, миру і спокою нашій країні, миру і спокою, добробуту кожній родині. Я бажаю вам, щоб жодного млинця в вашому житті не було комом, щоб все було добре в нашому місті. Зима йде, і весна, вірять сумчани, принесе лише добро і злагоду. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.
Свято масляною для всіх. Млинцями, чаєм та навіть глінтвейном безкоштовно пригощали городян сумські укропівці. Таку акцію проводять вже третій рік поспіль, аби дарувати містянам святковий настрій. У центральному парку багатолюдно. Лунає музика, у повітрі аромати смачних страв. Та не всім сумчанам по кишені долучитися до загальноміського свята. Власть довела людей до такої житті, що радості залишається у людей все менше і менше. Да, деньги уходять на квартплату, деньги уходять там на продукти питання, і на відпочинок практично не залишається часу. Ми, в свою чергу, вирішили подарити людям немножко праздника. Ми знайшли можливість купити блинчики, чай, угостити людей безплатно. К сожалению, наша городская власть имеет совсем другие возможности, это они делают. Акція вже стала традиційною. Сумчани спілкуються з волонтерами, як і з добрими знайомими. Дякують за частування та небайдужість. Корисна акція, дуже ми раді, вже до партії «Окроп», тому що вони постійно організовують ці акції. Дуже ми вдячні, сумчани. Масяна – це останній день їсти жирну пищу. І потім великий піст. Для пенсіонерів ця акція благодійна, добра. Дуже цікаво. Нам розказали історію. Ми одразу слухали газетки, взяли з собою і заправились, щоб далі відпочивати. Це цікаво, і бачу, людей багато зібралося. Спасибо партії «Окроп», що організували нам такий праздник для нас і поздравили нас. Накормили блінчиками, чаєм. Цьогоріч укропівську масляну проводять разом з молодими партійцями. Кажуть, це нагода не лише створити гарний настрій, а й поспілкуватися з людьми. Послухати настояще мнення о ситуації в місті, а не якісь фейки, які викладають на Фейсбук, що у нас все в порядку і ми тут живемо і процвітаємо. Розказують нам багато проблем. Будемо намагатися приймати активне участь в вирішенні питань, які нам розказують горожани. Масляна – провісник весни і тепла. Укропівці сподіваються, що завдяки добрим вчинкам потеплішає і в серцях людей. Ігор Сидоренко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Тисячі рум'яних млинців, куліш від справжнього козака, а ще підкорення дерев'яного стовпа. З такими традиційними забавами і частуваннями укроливці відгуляли масляну, або, як в народі кажуть, масницю чи колодій. Саме укроливці в старовинному місті вже понад півстоліття гучно відзначають одне з найдревніших слов'янських свят. Розпочинається свято, мов у спекотному Ріо, гучною карнавальною ходою. Серед учасників – міські комунальні підприємства, школи, лікарні. Яскраво вбрані, з живою музикою учасники презентують свої ляльки. У кого масниці, а в кого дівчата-веснянки. У кожного колективу власний оригінальний варіант. І усі хендмейд. Здивувати оригінальною лялькою вирішили в Кролевецькому управлінні ЖКГ. Обійшлися без пишних спідниць та шалей. Та уваги привернули не менше за інших. Для кроловчан та гостей міська влада спільно з районною організацією аграрної партії організували театралізовані вистави, концертну програму з народними піснями, спортивними конкурсами та, звісно, щедрими масляними частуваннями. Гей нам масляну, от такі лиці, тут на масляну. Хлопці молодці, пригощають всі, тещі і зяті, тут на масляну веселіся всі. Для аграріїв це свято, це початок великої роботи, початок посівної. Тому хто, як не аграрії, вас причастує сьогодні смачненьким. Як кажуть, чим багаті, тим і раді. Ось так святково і з душею зиму в Кролевці проведжають щороку. І завжди з традиційними українськими стравами. А масляно щороку святкуєте? Щороку, так. Мабуть, вже 50 років проводимо. Вареники, млинці. Зараз підемо до мене в гості, розтопимо камін і будемо жарити картошку з салом і з млинцями будемо їсти. І вином запивати домашнім. Вона, що обов'язково масляний у нас? Гарний настрій. Да, гарний настрій, млинці. Вареники з творогом.
або, як говорять, іще з сиром. Да, щоб побільше масла, да побільше цукру, це найсмачніше. А взагалі український народ дуже любить ліпити вареники з картоплею, зажарюючи їх свинячим салом і з цибулею. Дуже гарна, смачна українська страва. Тому, якщо хочете, ми зараз вас пригостимо і блинцями, і салом, і нашим смачним пловом. Тому прошу, будь ласка. Людей на площі безмежне море. Посмакувати запашними налисниками охочий кожен. Крім цього, для кроливчан та гостей міста варять пшеняну кашу, смажать на шампурах м'ясо. Цією смакотою аграрії безкоштовно частують усіх. Накормили, я надіюсь, вкусно накормили. Блинців, мабуть, штук 200 чи як не більше. Сала, капусти, огірків. Шашлики, кашу готує справжній козак, знавець українських звичаїв. Схожі млинці, козаки куліш із салом. З хорошим. Да, це ну, ж приводи і... зими і починається великий Я не знаю, про чарку казати можна чи не можна. Ну і чарка. Не обійшлась кролевецька масниця і без традиційної забави – підкорення стовпа. Ані сніг, ані мороз не заважають сміливцям випробувати свої сили. Адже головний приз цьогоріч – теля від сільгосппідприємства, де господарює партієць-аграрій. Приз – тут поважче, я думаю, тепер буде, бо вигодувати треба сіна накосити йому. Так що на стовпа простіше, я думаю. Ну що, удачі! Ось аграрії, які тобі віддають. Вас. Кормить, щоб кілограм на 800, щоб вигодувати. Ой, зняли стовпа, заліз, думав якийсь подарунок. Всі хотіли теля, а вийшло, що я його виграв. У мене скотини вдома немає, ну буду. Буде. А Бог його знає, як? Ростить будемо. Кролевеччина – багатий край, говорять гості. У районі успішно розвивається сільське господарство. Працюють фермерські підприємства, основа яких – трудящі люди. А на таких святкових заходах вони мають відпочивати душею. Дуже подобалася кролевецька хода. Тут, виходить, кожна організація представляла себе. У кожного був свій колорит, своя красота. Аграрії Сумщини завжди підтримують такі праздники, як Масляна, тому що ми проводжаємо зиму і наступає весна. В цьому році зима була к нам благосклонна. Ми сподіваємося, що така ж благосклонна буде і весна. І на Україні буде у нас хліб і буде і до хліба. Гуляння на Кролевецькому майдані тривали до вечора, а завершили дійство традиційним спалюванням солом'яної баби. Споконвіку вважається, згорить опудало зими, а з ним і всі негаразди і незгоди. Бо попереду квітуча весна і добрий врожай. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.